На блошиному ярмарку у французькому Ліллі відвідувачі з'їли 5 тонн міді. Мушлі від молюсків висипали на центральній площі, адже влада пообіцяла виготовити з них плитку. Лільський ярмарок – це один з найбільш подібних у світі. І чи не найстаріший, його влаштовують щороку аж із 12 століття. 2016 року після теракту у Ніці ярмарок скасували з міркувань безпеки. Утім, уже наступного, 17-го, він знову працював. І цього разу захід відвідали близько 2 мільйонів людей. Ми приємно вражені. Ярмарок надзвичайний. Тут більше людей, ніж можна було собі уявити. Ми дуже щасливі. Ми приїхали сюди вперше поїздом. Міді на ринку були дуже смачні. Порції великі і якість хороша. Ми задоволені.